Спіймали на гарячому. Працівники Херсонського рибного патруля затримали браконьєрів, які ловили рибу у нерестовий період. При проведенні рибоохоронного рейду в районі села Кизимис Білозерського району, а саме в озері Борщове, були затримані громадяни села Кизимис, які займалися незаконним виловом водних живих біоресурсів під час весняно-літньої заборони. При затриманні громадян були вилучені заборонені знаряддя лову, сітки месинові, човен дюралевий з підвісним мотором «Віхер». Речові докази говорять самі за себе. У правопорушників було вилучено 8 сіток та більше сотні кілограмів свіжої риби. Відносно браконьєрів складено протоколи про адміністративне правопорушення. Риба – лящ, судак і карась. Збиток нанесений становить близько 17 тисяч гривень. Їм прийдеться заплатити збиток і заплатити штраф за незаконний вилов риби. Горе рибалки запевняють, буцімто таку велику кількість риби вони виловлювали лише для себе, а не на продаж, щоб на свята засолити та замаринувати. Та провини свою все ж визнають. Я знав, що рестовий період зараз. Дітей потрібно кормити? Ні, це вже останнє, що я зробив на воді, все, це точно. Це вже все. Будемо їхати та відробляти. Патрульні пояснюють, весняно-літня заборона почалася 10 квітня і триватиме до 15 червня. Під час нерестового періоду самки вже за крою і масово виловлювати рибу заборонено. Проте любительська рибалка дозволена. В цей період любителі рибалки можуть ловити рибу вудкою поплавчанкою одним гачком. Дозволена норма вилова 3 кілограма. В районі населених пунктів Білозерка, набережна Ушакова. Подібні рейди рибоохоронний патруль проводить кілька разів на тиждень. Інспектори вже підсумовують, роботи їм побільше, зросте і кількість затримань та складених протоколів. Нерестовий період тільки почався і в зв'язку з тим, що температура води піднялася буквально 2-3 дні назад і з'явилася риба в озерах. А з'явилася риба в озерах, також і появилися і браконьєри. Окрім того, що браконьєри використовують нечесні методи рибальства, масово сітками виловлюють і знищують популяцію деяких видів риб, їх засоби пересування – моторні човни, неабияк забруднюють прісні водойми. Скиди солярки, мазута, сильне загрязнення води негативно впливає на водне дзеркало. Уровень води в нас такий, як улітку. Це для риби негативно. Ікра окуня, ікра щуки, риба не рестилася раніше і вся ікра пропала, тому що уровень води недостатній на даний час. Херсонський рибоохоронний патруль закликає громадян бути відповідальними та не порушувати природоохоронного законодавства. Якщо ви помітили браконьєрів на воді, терміново повідомляйте за номером телефонної гарячої лінії 050 012 35 73. Юлія Данилевська, Ігор Галенкевич, телеканал «Херсон Плюс».